місті смітника з'явився сучасний спортивний комплекс і дитячий майданчик. Це результати децентралізації Іванівської об'єднаної громади на Вінниччині. Наймолодшої, але разом з тим найпродуктивнішої. Як вдалося все змінити за 9 місяців, дізналась Людмила Цимбалюк. Голова Іванівської об'єднаної громади з гордістю показує майданчик. Побудувати в селі сучасний спорткомплекс – просто небо було його мрією. Сам спортсмен, він вважає, що в громаді є безліч потенційних чемпіонів. І саме для них і тенісний корт, і тренажери, і футбольне поле. Це тренажери під відкритим небом. Ця площадка будувалася більш для дітей, таких підлітків. Діти 15, 16, 17 років, які будуть займатися тут спортом. Для місцевих такий комплекс дивовижа, бо раніше, де нині з'явився фонтан, акуратні доріжки, квіти та лавочки, було болото та смітник. Інна Клімішин розповідає, вийти ввечері на прогулянку було ніде. Тепер ціла зона відпочинку. І для дорослих, і для дітей є де відпочити. Дуже гарна територія. Дуже гарний майданчик у нас є, і хлопцям де пограти. Іванівська об'єднана громада існує лише 9 місяців. І за цей короткий час тут встигли багато чого зробити. Освітлення, утеплення, у трьох селах частково поклали асфальт. А до 1 вересня учні початкової школи мають прийти практично в нове приміщення. Спочатку виникло питання про те, що тільки утеплити потолок, бо тут була така проблема. Але коли роздивилися всі за і проти, була пропозиція змінити повністю школу, повністю переробити її, це енергозберігаючі технології сюди включити. І під теперішню нову українську школу переобладнати її. Бюджет громади на час заснування становив понад 40 мільйонів гривень. Жодної копійки не поклали в банк. Усі гроші витрачають на розвиток 4 сіл, бо вже в кожному планують спорудити хоча б невеличкі, але спортивні майданчики та зони відпочинку. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».